Глядачі переможемо. Поширійте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Швеція сенсаційно заявила, що російські газопроводи Північний Потік-1 та північний Потік потік-2» були підірвані в результаті диверсії, пише Юрій Бутусов. Що ж, в такому разі, це одна з найбільших результативних диверсій усіх часів. Не зрозуміло, хто саме це міг зробити, адже саме росіяни зупинили прокачку газу напередодні вибуху. Перше підрив газопроводів призвів до зупинки основних російських газових контрактів, прямих збитків РФ до 30 мільярдів доларів, включно з вартістю будівництва Зупроводів вартістю втраченого газу внаслідок вибуху збитки від втрачених доходів просто неможливо підрахувати, але північний потік потік-2» таки не зміг запуститись. Друге підрив газопроводів позбавив Путіна можливості впливати на Європу знижками та газовим шантажем. Знищена головна політична зброя РФ. Третє відповідальність за зупинку поставок газу повністю лягає на Росії, оскільки саме вона в односторонньому порядку зупинила прокачку газу по північним потокам напередодні вибуху. Тому Росія не отримує ніяких виплат та не зможе вимагати якихось Кодувань збитків фактично сама Росія зупинила прокачку газу, і тому саме росіяни є головними підозрюваними у цьому вибуху. Просто за логікою подій. Тепер Європа змушена переорієнтуватися на нових постачальників газу. Вибух стався в день відкриття нового газопроводу з Норвегії до Польщі, збільшення поставок з газових родовищ Британії та Норвегії та призвів до багатократного збільшення поставок скрапленого газу США. Сотні мільярдів доларів у найближчі роки випадають із прибутків Росії, яка змушена палити свій непотрібний у Європі газ у повітрі. Нагадаємо, шведські. Прокурор підтвердив, що це була диверсія. Слідчі виявили сліди вибухових речовин на місцях ушкоджень. Про це йдеться у заяві прокурора Матса Юнквіста. Під час огляду місця злочину, який проводився на місці в Балтійському морі, було зроблено значні вилучення, і цей район був ретельно задокументований. Проведений аналіз показує сліди вибухових речовин на кількох знайдених сторонніх предметах. Робота щодо розширеного аналізу продовжується, щоб можна було зробити переконливіші висновки про інцидент. Розповів прокурор, за його словами. Попереднє розслідування є дуже складним. І всеосяжним робота ще продовжується. До зустрічі глядачі. Переможемо пошудіти, коментуйте, лайкайте. Ми сила.